Це у нас сама как би менша Єва. Єва. Потім її сестричка йде. Валерія. От. Кирил. О, 5 років, скоро буде 6 уже в апрелі. І старша у нас помічниця – це Мілана. Подружжя Олег та Ірина Рогови з Кропивницького єдині в місті за 2 роки повномасштабної війни створили патронатну родину. Вони взяли на виховання 4 дітей, які опинилися в скрутних обставинах. Що саме сталося в їхній сім'ї, не розповідають. Всі діти були, відчувалися, що вони в стресі і дуже знервовані. Відчували, що діти жили, ну скажімо так, в небезпеці, невпевненості в тому, що в них от завжди буде їжа. А потім вони освоїлися, от, стали ж ну, краще і харчуватися, і тут спокій, тиша. От, вони побачили, що тут безпечно, що тут спокійно, що тут завжди є їжа. За півроку, говорить, у родині двійнята навчилися самостійно їсти. Нині Валерію і Єву готують до дитсадка. Уже вдвох вони гураються там. От, уже зараз у них ігри навіть такі от рольові починаються в них, вони вже там щось собі фантазують, щось роблять таке. От, а тоді вони просто, це все було на дослідження, тобто воно розламувалось, що там всередині. 5-річний Кирило ходить в дитсадок, 10-річна Мілана навчається у 5-му класі. Мені тут все подобається, мені тут живеться добре. Я хочу, щоб тут сталося назавжди. Кирил, він помінявся. Ну, я дуже хорошу сторону і кардинально прямо так, от, і в їді, і то, що він, як він радується, коли в нього своє ліжко було. Він дуже радується, коли ми купляємо нову одежу, він каже, це моє, це моє. Прикипіли душею, особливо до малих, от, ну, їх взагалі малят не можна не любити. От, хоча і старших, особливо, коли ти бачиш, які зміни відбулися, от в них, які вони були, які вони зараз стають. Нині в Кропивницькому є 4 патронатні родини, в яких виховується 17 дітей, говорить начальниця управління з питань захисту прав дітей Тетяна Тимоховська. В нас є велика потреба у створенні ще патронатних сімей, оскільки після повномасштабного вторгнення російських військ в Україну вилучено протягом 22-го року 26 дітей і протягом 2023-го року 27 дітей. Пояснила, патронатна родина може прихистити дитину, яка пережила жорстокість своїй сім'ї, втратила батьків або вони хворіють. До повномасштабної війни у патронатній родині діти могли бути до півроку, нині – до закінчення воєнного стану. Ольга Склярук, Анатолій Басист, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.